Чотири команди – дві з Антонін, Красилівська Десна та футбольний клуб Гостомеля Київської області – брали участь у 25-му футзальному турнірі пам'яті тренера Анатолія Сотнійчука в Антонінах Красилівського району. Гравець команди «Антоніни-1» Степан Рижук каже, заради участі в турнірі відклав усі справи. Турнір проводиться вже 25 рік, мені 25 років. І я з самого дитинства цей турнір з самого маленького дивився, потім участвував. І я радий, що приїхали команди. Більшість учасників – не професійні футболісти, а кількість команд, каже організатор турніру Віктор Рижук, цього року мінімальна за чверть століття проведення змагань. З його слів, грають завсідники футзального турніру «Меморіалу» Анатолія Сотнійчука. Такі часи настали не так, що як раніше, але ж все-таки були там, скажімо, свої трудності, але всі відгукнулися, і ми дуже вдячні їм, що вони приїхали на цей 25-й турнір. Команди грали одна з одною, і результати їхніх зустрічей такі. Перша команда «Антонін» програла «Антонінам-2» з рахунком 2-4. Десна Красилова 4-2 виграла Гостомеля Київської області. «Антоніни-1» перемогла Гостомельський клуб з рахунком 3-1. Красилівська Десна виграла в команди «Антоніни-2» 7-0. Гостомель переміг «Антоніни-2» 3-1. Красилівська Десна 2-0 обіграла «Антоніни-1», посіла перше місце та отримала перехідний кубок Сотнійчука. Президент клубу Олександр Присяжнюк розповів, гравці Десни систематично тренуються та беруть участь у турнірі впродовж 25 років. Ми не можемо пропустити, це наш традиційний турнір, вже 25 років ми приймаємо участь, були і поразки, були вирішення, зробили висновки і сьогодні стали найкращими. За Десну виступав 26-річний гравець Олександр Алексєєв, який працює в Канаді і грає там за клуб «Воркута Торонто». Футболіст каже, складною в цих змаганнях видалася остання зустріч з командою «Антоніни-1». Хороша, сильна команда, підібрались більш такі, мабуть, футбольні люди з великого футболу. Вийшов досить такий сильний турнір. Антонінські команди, розповідає упорядник турніру Віктор Жук, часу на підготовку мали обмаль. З чистого листа ми буквально 3-4 дня готувалися до турніру, що змогли, те зробили. Ми раді за команду Десну, що вони перемогли, а нам є над чим працювати ще рік, щоб стремитись до того, щоб зайняти перше місце, виграти кубок. Команда «Антоніни-1» стала срібною призеркою змагань. Третє призове місце посіла команда Гостомеля Київської області. Призерів та кращих гравців змагань нагородили пам'ятними кубками. Від обласної асоціації футболу вручили м'ячі. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.